Вам нужно фиксировать каждый свой шаг. Каждый факт – шаг чиновников, Геннадий Леонидович. Вы знаете, генеральный прокурор не возмущался, когда его снимали. А я не возмущаюсь, я так с улыбочкой говорю. С улыбочкой такой. Приятно. Геннадий Леонидович, можно поделиться, да? Дальше я хотела вам поляку ответить. Это еще вы телефонные передачи кажете. Еще вчера мы побачили массовой информации, еще вы их здесь голова. Но то вы приймали людей 24 години. Це звісно радость. Ставлення розходиться з Білом. Питання, яке до вас є, дуже серйозне. Я б хотіла, щоб ви віднеслися до нього зі всієї відповідальності, тому що ми щойно повернулися з міста Києва, де спілкувалися в кабінеті міністрів, спитали сепаратизму. У нас є повна інформація про те, що сепаратизм у місті Одеса фінансується з одеських ринків. Одеських? З одеських ринків. Я хочу підкреслити, що ті два ринки, які сьогодні фінансують сепаратизм у Одесі, продовжують успішно це робити. Це авторинок успіх, всі вандідовий мафіїв. І другий ринок – це ринок Прикоса. Я хотіла зазначити вам про наступне, що сьогодні підприємці цих двох ринків примушують до вкладання до договорів кабальних договорів про надання договірних місць перед раз. Люди, які не укладають договори і підключають від системи енергозабезпечення, тобто від електричної мережі. І звісно, в таких умовах люди працювати не можуть. Тому в мене до вас прохання. Перше, ми дуже просимо вас, щоб ви приїхали на вторинок успіх особисто, тому що ваша особиста явка не буде підозначати підтримку цьому питанню. Люди на місці будуть розповідати вам, що з ними відбувається, кому вони платять гроші, якому еквіваленті. Сьогодні підраховано, що з цього ринку приблизно півмільйона гривень щомісяця кладеться до кишені однієї особи. Якої? Однієї особи. Значить, я хотіла вам зазначити, Геннадій Леонідович, що відповідно до статутних документів цього авторинку, де дає успіх ТОВ, який називається адміністрацією ринку, є лише частково власністю цієї людини, яка кладе повний оборонний капітал до своєї кишені. Число співвласників входять в Одеську міська рада. Таким чином ми сьогодні спостерігаємо наступну картину. Співвласник, Одеська міська рада, яка зобов'язана діяти в інтересах членів територіальної громади та адміністрації електропідприємців, відключає своїми рішеннями цих людей від системи електроенергії. Це перше. Друге. Чому сьогодні підприємці вимушені захищатися по судах, за якими рішеннями цього співвласника Одеської міської ради? І чи взагалі якимось чином ви маєте бажання вплив на цю ситуацію? І чи маєте ви бажання взагалі розібратися, що там насправді відбувається? Тому що людей сьогодні затаскали в кабальному значенні по судах, люди позбавлені можливості заробляти гроші, і люди чітко усвідомлюють, що сьогодні їх просто поневолюють фактично, їх власність відбирають, їх бізнес відбирають, знищують все те, що вони створили. І паралельно у нас як у громадському руху є ще низка питань, яка стосується сфери комунального господарства, тому що до нас почали звертатися люди, які інформують про порушення житлових прав. І ми дуже просимо вас, щоб ви активізували звісно цю сферу, тому що ми так вважаємо, що десь міський голова не повинен прийматися. Повинен діяти механізм і апарат, який повинен відпрацьовувати в цій середині міста. Дякую. Дякую. У нас Ніна Анатольовна. Так. Я зрозумів вашу інформацію. Будемо розбиратися в цих питаннях. І в ближайше время я проведу зустрічу з представниками ринку успіх, з тими, хто з адміністрації, і з тими, хто мы верим в то, что будет встреча со мной, с представителями Министерства, чтобы они высказали те наболевшие вопросы, которые у них есть. Единственное, что я честно говорю, когда такие заявления, у нас сейчас проявляется война, реально сегодня,
И очень опасно говорить такие вещи, там, финансирование сепаратизма, не имея доказательств. У нас очень опасно. Сегодня мы можем на человека повесить ярмо сепаратизма. И ну, это очень серьезное мнение сегодня, в нынешней ситуации. Поэтому, конечно, одно дело хозяйственные там, какие-то недоразумения или хозяйственные споры, которые можно решить всегда. Можно решить, можно разобраться, наказать виновных. А другое дело уже, когда уже